Итак, видяшечки. Прогуляемся. Сегодня 24-й рік. 16-е число, перший місяць. І ми прогуляємося. От чаєчки пасуться. О, як море ганяє. Як буянить Балтійське море. Ми знаходимося в Устці. Так, приїхала до мене сестричка з Лос-Анджелеса. І ми гуляємо по Устці. От люди прогулюються. Вон в розовій курточці з Оленкою сестричка. Вон махає жонка. Море. Що хочеш? А, висі? Окей. Ну, в принципі, можна, якщо там є отвужено, жуй.